Що ви можете сказати, чи надалі продовжують росіяни йти на службу саме до ПВК Вагнера і при тому потім потрапляють на фронт і знищуються Збройними силами України? Ну, це не росіяни, це спецконтингент, це зеки, плюс це бізнес. Тобто таким чином Пригожин декого з них хоронить, а насправді це кримінальні ватажки, які за гроші міняють документи, може там якусь проведуть фактичну операцію і опиняються на волі ті, хто ніколи там не могли опинитися. Виїду десь там в Єреван і будуть собі далі займатися кримінальними справами, повернуться в Росію, я думаю. Тому зеки – це якби специфічна категорія, навіть вони вже зрозуміли, що оця тітушання Вагнера – це гібле діло. І вони, мовно кажучи, знову зараз бігають по тюрмах, намагаються набрати, але в тюрмах вже всі розуміють, що це взагалі без шансів. Тобто ти, Пригожин уже навіть ж не те, що каже, що там ви можете загинути, а він уже таким якби гумором, про те, що там травми, подриви, тобто він їх готує до того, що навіть якщо вони виживуть, десь будуть поранені, ну нічого, це буде другий шанс, ти все одно подохнеш. Кинуть тебе ще в одну атаку. Тут, до речі, ну от син ЧВК Вагнера, я би все-таки застосовував термінологію до тітушки Пригожина, тому що фактично це коли держава не справляється зі своїми силовими обов'язками, це такі любили в часи Януковича, такі люблять в Росії, вона тоді наймає за гроші казна що. Деякі не зрозуміли правовий статус, ну вони взагалі не як їх випустили з цих тюрми, як вони там опинились. Людей, яких убивають, чи свої розстрілюють, як обнуляють, вони кажуть, чи отак от кидають ці атаки бездумні, за ніхто не несе відповідальність. За все така територія сіра від закону. І це по суті взагалі ніяк не регламентується якимись любими конвенціями. Це чисто якби. Пане Євгене, але от з певної точки зору це може прозвучати дуже цинічно, але Росії в надзвичайно цинічний спосіб вдається певних цілей досягати. От зараз, протягом уже кількох місяців, вони у великій кількості кидають на передову ось цих завербованих зеків, вагнерівців. Ну, мало того, що їм не треба їх годувати і отримувати у своїх в'язницях, так? Коли люди гинуть, вони просто знищують їх, скажемо чесно, вони просто відправляють їх на убій. Але це дає їм змогу, використовуючи цю живу силу, дешеву якусь дуже живу силу на передовій, довчити частину мобілізованих, щоб вони були більш підготовлені. Тобто вони займають українську армію перемелюванням ось цієї дешевої сили для того, щоб виграти час для довчення своїх мобілізованих. В тому числі, але головна у них була задача, що цими зеками вони не так хочуть час виграти, вони хочуть виграти якусь переможеньку на внутрішню аудиторію, щоб все швидше здатна щось захоплювати. А захоплювати вона виявилась нездатна. Тобто вони захопили руїни Солідару, зруйнованого вже цього містечка, там 10-тисяч населення, тож це ні про що. І ми знаємо, що все це піде по сценарію, якби Сєвєродонецьк 2. Так довго захоплювали Сєвєродонецьк, потім віддихали, потім ми за 2 місяці звільнили майже всю Харківську область і потім ще й Херсон, Щину північ. Зараз та сама історія їх чекає після Бахмута. Да, у них зараз велика кількість військ. Ну, як Бахмут, кусочок Солідара поки що. Тому що навіть вони не можуть рухатися західніше Солідару. Вони не можуть, навіть отак от використовуючи, по суті, камікадзе, використовуючи цих от смертників, вони не можуть виконати свої воєнні задачі якимись такими внушительними темпами. Тобто, реально, у нас поступає нове озброєння, у них поступають нові ваньки. Вони само собою будуть намагатися давити м'ясом, ну кожен може навіть по Бахмуту подивитись, ну помогло м'ясо, Бахмут вони змогли взяти. Перепрофілірувалися на Солідар, і вже тоді там десь посунули трохи на Солідарі, ну теж що ніхто не каже про Бахмут і не каже навіть уже про те, щоб кудись просуватись далі. Там Сівер, Краматорськ, Слов'янськ, це взагалі виглядає зараз як кінокомедія. Тобто який Краматорськ, Слов'янськ, що вони таким темпом будуть рухатися з такими втратами, тому що на секундочку ми знаємо, що з початку вересня у них 47 тисяч, якщо я не помиляюсь, там статистика Генштабу загиблих іде за місяць, і тільки за перших половину січня у них зараз загинуло вже щось 9700. У них зараз очікується, що до кінця січня буде 18 тисяч загиблих за січень, а плюс ще поранені. Ну такої динаміка, як вони зараз, а техніка і артилерія там втрачена, динаміка падає, тому що її менше, просто реально менше. Воюють гарматним м'ясом, але такою динамікою Росіюшка не зможе воювати. Це ж треба його всього одіти. У нього якась там рація, у нього якийсь був офіцер, прапорщик, сержант, це все теж дохне і взривається на тилових базах, і всюди воно вибухає, розлітається на удобрення до чорнозему. Росіюшка так не зможе воювати. Ну буде їх, там беруть зараз когось. А хто їх в бой поведе?
Ну, це ж неправда, тому зараз дав калашники, а бронежилети. Тобто... Ну, до речі, Євгене, вибач, будь ласка, Шойгу якраз і доручив провести реформування їхньої армії, щоб було і оснащення відповідне для ось цих новомобілізованих. Але от можна цього ми торкнемося буквально за мить і до цього теж перейдемо, пане Євгене, але хочу зараз додати інформацію, яка з'являється у зв'язку із трагедією, про яку ми говоримо від ранку, про гелікоптер, про аварію його у Броварах, про велику кількість загиблих, 17 людей загинуло, і серед них є діти, мінімум троє дітей загинули, і близько десятка ще постраждали, тому що аварія сталася на території дитячого садка і ушкодив дещо вертоліт, падаючи і саму будівлю дитячого садка, але і троє високопосадовців, серед яких і міністр внутрішніх справ України Монастирський, загинули у цій трагедії. Так от, з'являється інформація, що організовано оперативний штаб, де можна отримати допомогу медиків, психологів, а також дізнатися поточну інформацію щодо ранкової події. У приміщенні 10-го ліцею у Броварях організовано цей штаб. Якщо вам необхідна така допомога, або ви знаєте людей, кому треба таким чином допомогти, донесіть цю інформацію до них, спрямуйте в руки спеціалістів, тому що, ну, вочевидь, навіть пережити певний шок, навіть пережити емоції, але думаю, що багатьом просто дійсно потрібно і певне сприяння, і допомога, тому що всередині житлового кварталу відбулася ця аварія, і ушкоджень зазнав найбільших дитячий садок, але поруч постраждали і житлові будинки, дещо, принаймні, є ушкоджені вікна, про це ми теж чули, і сподіваюся, незабаром більше інформації будемо знати від нашої кореспондентки, яка наразі перебуває у Броварях. Пане Євгене, я повернуся до реформування російської армії. От, до речі, після масштабної бавовни окупантів у Макіївці на Донеччині російське Міноборони доручило підвищити професіоналізм своєї армії та запровадити нові правила. Військове керівництво Росії стикається з хвилею критики всередині країни через нововведення щодо армії РФ. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Нові правила, зокрема, обмежують використання особистих транспортних засобів та персональних електронних пристроїв у зоні бойових дій, тобто телефонів. Я нагадаю, чому саме про телефони, тому що начебто це одна із версій, чому хаймерси прилетіли туди, бо начебто ось ці мобілізовані користувалися мобільними телефонами, і це дало змогу відстежити велику кількість російських окупантів. Пане Євгене, до вас запитання з приводу реформування армії. Чи є у них ресурси на це реформування? Як вони намагаються якось підвищити ось цей професіоналізм і запровадити нові правила? Чи допоможе це їм? Я думаю, чого-чого від них не варто очікувати, від якихось серйозних якісних змін. Їхній основний ресурс – це російський ідіотизм. Він зараз проявився в тому, що у них заборонили використовувати цивільний автотранспорт або якісь там власні авто, нештатні для бойових задач. Вони їх всі змушують поставити на баланс військових частин. Ну, це, перш за все, якби мається на увазі проти мародерів, мабуть. Але так як мародери все вже давно вивезли і украли, то це ударить по їхніх логістичних потребах. І другий у них з'явився прикол, вони почали вимагати щось там брить бороди військовослужбовців і так далі. І з цього дуже багато закипає і підграє дупи. Вони розуміють, що починається оце от формальщина. Ну, скоро будуть красити бордюри і так далі. І це ж саме стосується мобільних телефонів. Всі прекрасно російські військові написали, що мобільні телефони – це бред. Міноборони так просто перекладає на загиблих вину в тому, що їх командування убило, тому що мобільні російські сімки не працюють на території ДНР, і телефони, в принципі, всіх відразу забирають. Забирають телефони для того, щоб якийсь чмобік випадково не зняв оце от масове жмурілова, і це не випало в інтернет, і не було просто паніки і хаоса. Вони у них все заберуть і будуть намагатися максимально їх зажати всі от рамки. Там то не використовують, туди не ходи, то не знімай, дзвонить взагалі не може. Для того, щоб ну, все це якась аскатініне руське бидло, воно було більш-менш управляєме навіть при тих темпах смертності, які їх чекає. Тому я не очікую від них зараз нормальних якихось реформ, на щастя. Може, пізніше не десь тинуться зробити, але поки що вони від нас катастрофічно відстають. Їхньому дебілізму ми поставимо ще більше пам'ятник, чим цьому прапорщику там Розкрадаєву. І ну, з того, що я зараз спостерігаю, да, у них щось там поступово очікується, якісь там ВПК, щось виробництво, але я думаю, не зможуть вони виробляти, не зможуть вони налагодити темпи, не зможуть вони налагодити підготовку. І оце чмоба войска, воно, в принципі, буде намагатися як гарматне м'ясо діяти. Нічого нового вони не протиставлять стосовно того озброєння і того рівня підготовки, який зараз готується в ЗСУ на весну. Весна, я думаю, для нас буде дуже позитивною.
Ну і ми по суті бачимо, що керівництво Російської Федерації намагається кинути усі сили російських окупантів, аби показати хоча б якісь перемоги. Але ж наш голова держави Володимир Зеленський також зазначає, що це все може бути вже фінальна поразка російської армії у цій війні. А що буде далі? Будуть внутрішньополітичні процеси на території Російської Федерації? Ну і давайте тут згадаємо ось ці конфліктні настрої між ПВК Вагнера та Шойгу, що начебто Міністерство оборони також почали створювати свої приватні військові компанії. Ну, тобто, тут також цікаво, чи це для того, аби, коли буде, якщо ми говоримо про розвал Російської Федерації, охороняти окремий регіон ось цими ПВК? Я думаю, скоро ПВК Вагнера створить ще якісь середині себе ПВК. У них ПВК на ПВК. Таке, ну, враження, що це якийсь як прикол. Зараз ще, ну, не Шойгу, а Герасимов собі створить ПВК або ПВК Генштаб. Ну, коротше кажучи, це такий смішний цирк. Це лише показує те, наскільки вони, от у них структурно все це хромає. Якщо вони змушені визнати всю цю армію просто хламом, і їм доводиться, ну, от менеджерські хвалам, і їм доводиться для цього створювати якусь оце от зграю тітушатні, яка працює на приватні гроші, ну, на приватні кримінальні гроші в Росії, висмоктує ресурси, їм армія передає, якби, артилерію, танки і зв'язок для того, щоб от вони такі молодці. Хоча, якби, багато армійських офіцерів Росії питає така, чого нам це все не передали. Ну, коротше кажучи, це дуже, дуже кумедна історія, і ці розборки, ще, умовно кажучи, це дітище, які нянчить там Путін і Пригожин, в той же час конфліктує з Генштабом, ну, Генштаб посилився. Я думаю, да, будуть оці розборки між собою, у них дуже криваві. Нікуди не дівся міжетнічний фактор, нікуди не ділась ненависть до кадирівців, нікуди не ділися ці розборки ФСБ, Міноборони, Міноборони, ГРУ, ГРУ, ФСБ, а там ще є ФСО і їхня Нацгвардія, окремим таборцем іде, то і з Пригожином. Тобто тут дуже багато цікавих контекстів, які, звичайно, будуть розгорятися. Тільки зараз оця от остання їхня масова навала, воно, вони постійно будуть проганяти цих чмобіків. Ну, коли зараз буде ще, ну, як я вже казав, от з вересня є чітка динаміка. Чмобіки дохнуть, техніки дохне менше, тому що чмобіками просто вирішують задачі. І от коли зараз буде нова ця хвиля чмобіків, ще більше виросте пропорція Жмурілова і ще менше буде знищення техніки, тому що просто їм мало. Я думаю, буде наростати внутрішня глибока криза. І вона, само собою, виліться в те, для чого і готували оцих цих тітушок і так далі, що вони мають захищати десь там на Рубльовці чи там в Сочі якусь там дачу Путіна, коли почнуться ці от глибокі проблеми. Ну і плюс, я нас вітаю, ми протрималися вже 11 місяців, уже десь, я думаю, з кінця весни надзвичайно активно працювали всі наші союзники. Ми бачимо, навіть якісь, кажуть вже про японський мілітарізм, назріває. Щось там в Японії назріває, і я думаю, що зараз уже от такий пристойний час, ще десь місяців 4, і я думаю, що добрі люди світу, кожен з яких має свій інтерес до того, щоб росіяшка була поділена, подірібаніна, то вже будуть готові їхні оці зерна, які вони сажали з кінця там весни, як і наші спецслужби, вони вже будуть зростати. І я думаю, десь якраз під акомпанемент військових поразок Росії кінця весни почнеться щось дуже цікаве в самій Росії назрівати. Може, воно вже не буде в активній фазі, але думаю, що у 23-му році, ну, по самому оптимістичному сценарію, ми очікуємо вже там до нового року, можливо, вже от такі там розподіл російських республік. Вони причому ще можуть з нами воювати, як конгломерат російських республік будуть воювати ще з нами, але це вже, якби, буде процес такий дуже цікавий. Це такий самий оптимістичний сценарій, але ми вже його чули. Це Ігор казав, що може буде 23-й рік кінець війни і початок оцього глибокого брадіння в оцій от російській масі. Пане Євгене, величезне спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ми бажаємо вам гарного і спокійного дня. Спасибі за те, що провели з нами ось цю розмову. Ну, я нагадаю, що Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку.